Час новин на UA Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Працівники комунального підприємства «Зеленбуд» пропонували ЖРЕПам та КТП прибирати ялинки смітників на вулицях, які обслуговують, та звозити їх на переробку. Наші кореспонденти звернулись до 4-го ЖРЕПу та КТП 0628, щоб дізнатися, чому ялинки не везуть на переробку, адже житомиряни вже викидають їх на смітники. Нагадаємо, у Житомирі з 2 січня по 10 лютого усі охочі самостійно можуть здати ялинки за адресою провулок Кавалерійський, 13. В будь-якому випадку управителі або компанія управляюча, або ЖЕКи повинні надавати якусь техніку для вивозу їх, або вони везуть їх на утилізацію, або ми пропонували свою послугу, що можуть звести всі ялинки до нас на територію підприємства, і так само в подальшому ми їх переробимо подрібнювачем гілок на щепу, щоб в подальшому буде використовуватись для опалення теплиць. Я думаю, що більше ЖЕКів або управителі все ж таки чекають на те, щоб максимум внесли люди ялинки, щоб не возити декілька ходок або не возити повітря. Коли збереться більшість, то їх нам почнуть активніше звозити. Поки немає. Тому я б радив по приватному сектору домовлятися з перевізником на вивіз ялинки. Наші кореспонденти дізналися у заступника начальника управління житлового господарства міста, чому комунальні підприємства та ЖРЕПи не везуть ялинки на переробку до Зеленбуду, де встановлене спеціальне обладнання. Вивозитись ялинки почнуть з понеділка, коли люди вже перестануть їх виносити для того, щоб двічі-тричі не повертатися до того самого майданчика, саме автомобілем, який буде здійснювати вивезення цих самих ялинок та іншого негабаритного сміття. Вивезення буде здійснюватися нашими працівниками із залученням самоскидів та трактора, який буде завантажувати. Вивезення ялинок плануємо здійснювати, знову ж таки, на територію 4-ї колонії, де вони будуть перероблятися на щепу. Попередні домовленості є вже, і тому для того, щоб не возити через все місто повітря на полігон, це буде зроблено в місті для того, щоб мінімізувати затрати на цей процес. Зараз комунальне підприємство, воно здійснює подрібнення, використовує ці ялинки. До Зеленбуду? Так. З Зеленбуду об'ємів роботи достатньо, в принципі, з тим, що вони мають, тому що вони так само здійснюють обслуговування парків, скверів, таких місць відпочинку масових, де доволі таки достатньо цих ялинок, і плюс мешканці самостійно здають їх до Зеленбуду. Тому в Зеленбуду об'єму роботи вистачає, і вони просто-напросто не в змозі будуть переробити водночас весь об'єм, що в нас є в місті використаних ялинок. Вивозимо ми вже з нового року, кожного дня. І дафами возимо, зілом, трактором. Ну, йолки, ще їх будуть тижня два точно виносити. На даний момент, вже будемо так говорити, 99% вже сьогодні все забрали. І кожного дня отак. Куди ви везете ці ялинки? На свалку, на міську. А от комунальне підприємство «Зеленбуд» може їх переробляти. Ви з ними не укладаєте угоди, не вивозите їм? Немає такої вказівки, можливо? Нам сюди ближче. Дійсно, існує домовленість між компаніями-перевізниками, які вивозять крупногабаритне сміття, між управителями і тими, хто обслуговує, управляє житловими будинками, що наше комунальне підприємство «Зеленбуд» безкоштовно приймає ялинку в себе на виробничій базі за адресою провулок Кавалерійський, 13. Стосовно фактів по приватному ЖЕКу номер 4 щодо, як ви кажете, незручності їм возити ялинку. Якщо брати по відстані, то приватний ЖЕК-4 – це територія Крошні. Може, якась там, не знаю, в них концепція, що, може, вони в цьому причепі не тільки ялинку везуть, може, і везуть інше сміття, яке не потрібно чи не можна висипати, вигружати, винатажувати на Зеленбуді. Минулого року на комунальне підприємство «Зеленбуд» привезли майже 1000 використаних ялинок. Про це нам сказав начальник дільниці догляду за рослинами підприємства Назарій Калиновський. Ялинки подрібнили і використали для опалення теплиць та для посипання ґрунту біля дерев, квітів та інших зелених насаджень у місті.
Рись, яку знайшли 21 січня в гідропарку Житомира, відправили у зоопарк Рівного. Нагадаємо, тварину, яка лежала під гіллям, помітили працівники центру, які викликали екологів. Ті написали листа до поліції, адже тварина занесена до Червоної книги, тому за її утримання загрожує покарання. За словами представниці поліції області Алли Ващенко, лист до поліції не надходив. Вона в досить вже доброму стані, готова до транспортування і, сподіваємося, вже і буде на новому місці краще. Їсть виключно курятину і з таким досить хорошим апетитом. Тому це одні з таких важливих ознак, що тварина вже адаптувалася і себе більш добре почуває. Для того, щоб забезпечити належне і безпечне транспортування тварини, нашими ветеринарними спеціалістами було введено її в спеціальний седативний стан. Коли ветеринари дослідили дану тварину, коли її доставили, було встановлено, що вона утримувалась у неволі. Тому зазвичай вже такі тварини не зможуть пристосуватися до умов дикої природи і, скоріш за все, не виживуть. Тому виключно у зоопарк. Досі офіційно ніхто не звернувся з приводу того, що утримували рисі, вона в них не представила. Ну, взагалі не було ні звернень, ніяких офіційних документів ніхто не предоставляв. Житиме рись у Рівненському зоопарку. Тут вже є пара хижаків – самець Рижик із подругою. Житомирська тварина поки перебуватиме неподалік від них, в окремому вольєрі на карантині. У нас є невелике карантинне приміщення, де ми можемо її тимчасово перетримати до визначення її подальшої долі. Це, мабуть, тварина з природи, то вона потрібно, щоб була сама, адаптувалася. І на завершення випуску прогноз погоди. За повідомленнями синоптиків, в день у Житомирі та області очікується хмарна погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від мінус 8 до мінус 13 градусів. Зараз у Житомирі 12 градусів нижче нуля. Наступний випуск новин очікуйте о 13:30. З вами була Олена Ваховська, а на телеканалі «UA Житомир триває програма «Ранок». Я передаю слово своїм колегам. Програма «Ранок» триває, і колеги поки ще не відпускають Олену Ваховську, адже ми не можемо, власне, її відпустити, перш ніж ми не поздоровимо Олену з першим тижнем ранкових випусків новин. І цікаво поцікавитися все ж таки, як тобі перший тиждень, які відчуття? Ну, по-перше, дякую. І так я це змогла. Відчуття абсолютно прекрасні. Ну, звичайно, трошечки вже хочеться поспати зранку. Хоча я старалася якось цей режим тримати, але, ну, як бачите, у мене не зовсім, не завжди виходить. От, і тому я дуже щаслива, що наступний тиждень мене замінить моя колега Анастасія Гребінь. Все ж таки на фініші ти зібрала силами і встигла фінішувати вчасно. Ну що ж, ми тобі дякуємо за роботу. Іди, відсипайся, набирайся сил.